Понад півсотні нових інфікованих коронавірусом виявили на Черкащині за добу. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України. На тепер лікувальні заклади, що приймають пацієнтів із COVID-19, в області, заповнені на чверть. Додались тут летальні випадки. Померли ще двоє областян, що мали коронавірус. Нагадаю, сьогодні в Україні завершився локдаун, однак карантин триває. По країні надалі діють обмеження помаранчевого рівня епіднебезпеки. Як це було до локдауну?